ПТСР, про який зараз всі говорять, ну, у нас іноді буває в суспільстві, ми починаємо там прапори викидувати з різними назвами, там, військовий, значить, ПТСР, там, потім ще у нас чергова історія з'явилась, ментальне здоров'я, вже котрий рік війни, тут ментальне здоров'я. От, спочатку про ПТСР поговоримо, потім про ментальне здоров'я. Давайте так, що це таке? Не таким ненауковим терміном, да, а от що це таке, крім того, що там агресія, депресія, ну, як вона, як ви її швидко можете як психолог розпізнати, а саме головне, як сам військовий, які такі є моменти, щоб він одразу зрозумів, ага, так, треба звернутися по допомогу. Ну, перш за все, хотіла почати з того, що будь-яка стресова ситуація, будь-яка травмуюча подія, вона вносить свої певні зміни в навіть гормональний стан кожної людини. Тобто вивільняється в будь-якій стресовій ситуації, вивільняються відповідні гормони. Не буду зараз, так як ви просили, називати. І ці гормони надають людині в стресовій ситуації зібратись і відреагувати за допомогою, є три таких чітких реакції людини. Це втеча, захист, оборона і заціпеніння. Ну, про заціпеніння я зараз не буду говорити, це теж залежить там від симпатичної, парасимпатичної там, нервової системи, не будемо заглиблюватись. Тобто беремо втеча і оборона. Що відбувається? Вивільнення цих гормонів норадреналіну надає людині сил, можливостей і ресурсів врятуватися від даної ситуації. Але коли травмуюча ситуація проходить, стресова ситуація проходить, людина знову повертається, підключається другий гормональний центр і людина повертається до свого звичного життя. Так. Але буквально 15-20% всього населення може не повернутися із стану збудження. Тому що будь-які стресові ситуації, перш за все, людина перебуває в стані збудження. І оце збудження у неї не проходить. І що саме я маю на увазі, що дає це збудження? Тобто травмуючої ситуації немає, а людина реагує так на будь-який звук, на будь-який запах, на будь-який стук. Голос реагує так, як то начебто вона знову повернулася в свій травмуючий досвід. І не треба всім ставити поголовно посттравматичний стресовий розлад, тому що це все-таки розлад. Це розлад, який має певні клінічні ознаки. І ми зараз, наприклад, переживаємо такий колективний стрес. Угу. Тому що у нас війна, ми переживаємо всі колективний стрес. І не можна сказати, що ми всі маємо ПТСР. І для кожної людини необхідний зараз психіатр. Тому що ПТСР все ж таки це психічний розлад. І лікування проводить більшості свої, це психіатр. Тому про те, що наразі є інформація, яка доведена науковцями, що після будь-якої травмуючої ситуації, якщо переживають люди певно такий колективний стрес, як у нас зараз війна, то за історією інших країн, які воюють, 15-20% людей, які страждають саме на цей розлад. Але, розумієте, цей розлад не можна поставити зразу в перші дні. Так. Розлад можна поставити не менше, ніж через місяць. Не менше. Є певні діагностичні методи вивчення цього факту, цього розладу і я їх не буду зараз називати, тому що ну, кожна людина може знайти ці тестові методики в інтернеті і
заглибитись в свою проблему ще більше. Тому існують певні методики, і люди, це психологи, психотерапевти, психіатри, які мають дотичність до роботи з ПТСР, вони знають певні методики, як діагностувати цей розлад. І якщо фахівець переконаний в тому, що це дійсно розлад, то передає цього військовослужбовця уже до того фахівця, який займається саме посттравматичним стресовим розладом. Але, наприклад, дивіться, ситуація, якщо це з метою профілактики, я зразу зачеплю цей момент, щоб у нас був менший відсоток захворюваності, що ми можемо зробити протягом місяця, оскільки я назвала, що його можна діагностувати після першого місяця. Протягом місяця після травматичної події, саме головне, якщо ви відчуваєте, що ваша близька людина або той же ж у нас військовослужбовець почувається абсолютно не так, як це було до цієї ситуації, тобто є зміни поведінки, є зміни в психоемоційному стані, у нього безсоння, він фактично не функціонує так, як функціонував до цього. Ми можемо найкраще, чим йому допомогти, це бути поруч і надати йому допомогу, якщо це дійсно необхідно. Є, звісно, методи різні для профілактики, але це перш за все знаходження ресурсу саме цього військовослужбовця, який може переключити увагу саме на свої можливості, свої ресурсні саме можливості, переключити його трошки увагу, щоб він відволікся, захопився чимось іншим, і таким чином це як такий дуже легенький такий профілактичний метод. Просто чому я запитую? Оскільки одразу, коли ти водиш, ми ж всі живемо в соцмережах і в інтернеті, в цій павутині, одразу вводиш там в пошук ПТСР ознаки. І отак зразу безсоння, зміни настрою, агресія, депресія. Так прочитав і думаєш, все привіт, ти приїхав, мені все підходить. А якщо серйозно, от що з цих всіх ознак, от є дійсно якоюсь такою прям, такі треба звернутися до лікаря? Чи вони всі у купі? Всі разом, так. Угу. Якщо це просто безсоння, це не можна вже поставити такий діагноз ПТСР, якщо це просто безсоння. Угу. Треба просто розібратися, чому. А взагалі ПТСР має певні клінічні ознаки, і це розлад визначається, діагностується саме по сукупності все цих зрозуміло. Ознак. Угу. Кожен військовий може мати такі наслідки? Чи ні? Ні, не кожен. Не кожен, так. Ні. Угу. Все залежить від того, наскільки ця подія була травмуючою для цього військовослужбовця, наскільки вона була тривалою, наскільки була інтенсивною саме для нього. І наскільки далі вплинула взагалі на його емоційний стан. Розумієте, кожна людина реагує на будь-яку травмуючу ситуацію по-своєму. Так. І кожна травмуюча ситуація, вона діє теж по-своєму, по-різному, абсолютно. І в жодному разі ми не можемо сказати, що якщо всі бійці, от зараз вони сидять в окопах, воюють, що всі вони мають ПТСР. Ні, в жодному разі. О. Все залежить від дуже багатьох моментів, це все підлягає вивченню, розумієте? Угу. Так не можна сказати, що от всі, хто от зараз отримали, побачили ракетний удар по тій же ж будівлі, вони всі мають ПТСР. Ні, в жодному разі. Це процес дуже тонкий вивчення, діагностики.
І ставити діагноз саме ПТСР мають право тільки спеціалісти, тільки фахівці психічного здоров'я.